До 20 грудня цього року в Одесі повинні з'явитися 29 нових транспортних зупинок. З них 21 автобусна, 3 трамвайні та 5 тролейбусних, які також можуть обслуговувати маршрутні таксі. Міський департамент транспорту оголосив тендер на закупівлю зупинок, кожна з яких обійдеться переможцю у 105 тисяч гривень. Відомо також, що зупинки будуть встановлені у різних районах міста, де їх зовсім не було чи були пошкоджені.